Художник Андрій Холоменюк показує ікони, які він створив для морських піхотинців та прикордонників. На них канонічне зображення янгола-охоронця із чорно-червоними крилами. Ікона ангел-охоронець, він є захисник воїнів, які на сьогоднішній день воюють за незалежність нашої держави. Це взят образ з маленької ікони, це список рахується, це не придумано мною, це є канонічна річ. І після освяти вона зможе вже дійсно охороняти морських піхотинців. Це вже не перші ікони в доробку пана Андрія. Іконописом художник займається десятки років, має благословіння церкви. З початком війни підтримує пензлем наших захисників. Я роблю те, що я можу робити для того, щоб підтримувати нашу армію. Обидві ікони для наших героїв освятив сам митрополит Епіфаній. Він провів службу у Михайлівському соборі, а ще нагородив військових медиків та капеланів з гарячих точок. І знаючи нашу історію, ми робимо висновки, що ми повинні перед викликом агресії і зла об'єднатися і дати відсіч ворогу. Освячені ікони з Києва далі відправлять захисникам на південному напрямку. Цю місію виконує капітан Олександр Негруса. Він зустрів війну в Маріуполі. Йому разом із невеликою групою морських піхотинців за наказом командира вдалося прорватися з оточення. Тепер продовжує службу в батальйоні морської піхоти. Спочатку вони поїдуть до міста Миколаєва. Після того, як командир бригади розпорядиться, коли вона поїде далі, тоді вона відбуде. Скоріше всього, це в ті підрозділи, які в першу чергу виконують бойові завдання зараз на першій лінії зіткнення. Для воїнів на передовій виготовлять також мініатюрні версії ікони, аби у кожного був свій ангел-охоронець. Не на камеру військові капелани розповідають, що ближче до нуля, то частіше бійці звертаються до Бога. Юлія Горбань, Олександр Чесноков, Укрінформ.